Таллін – столиця Естонії, батьківщина Скайп і перше місто в Європі, яке зробило громадський транспорт безкоштовним для своїх мешканців. Переважає суворий клімат і рідко трапляються по-справжньому теплі дні. Але пам'ятки Талліна взимку і влітку виглядають однаково чудово, тому відвідувати місто можна в будь-яку пору року. Перша пам'ятка, яку рекомендую відвідати, це ворота Віру. Раніше вони були частиною оборонної споруди. Зараз жителі міста часто проводять там зустрічі. В цьому ресторані можна скуштувати страви, які їли ще 700 річ тому. Середньовічний ресторан Ольди Ханса – це дім багатого купця, гості якого насолоджуються смачними стравами та напоями епохи Ганси, старовинною музикою та завжди привітним обслуговуванням. Я на центральній площі Талліна. Зараз тут проходить виставка майстрів. Ярмарок Мартового дня можна назвати святом пісні естонського рукоділля та виробів ручної роботи. На ярмарку представлені та продаються найкращі зразки майстрів рукоділля Естонії, а професіонали своєї справи проводять майстер-класи з рукоділля та ручної роботи. Також відвідувачам пропонують скуштувати страви естонської кухні та послухати національну музику. Корчма «Третій дракон» – відоме місце в Талліні, яке повинен відвідати кожен турист. Тут можна купити пиріжки з м'ясом дикого кабана, вони дуже смачні. У старому місті можна знайти безліч затишних кафе та ресторанів з неймовірно гарним інтер'єром. Шукаєте місце, щоб побачити весь Таллін? Я вам пораджу відвідати оглядовий майданчик Кохтооца. З оглядового майданчика відкривається просто чудовий краєвид прямо на старе місто. І ви бачите багато шпилів церков, що височить над дахами. Цей оглядовий майданчик знаходиться в районі Томпея. І ви можете отримати доступ до цієї точки огляду в будь-який час, абсолютно безкоштовно. Наступна пам'ятка – дівоча вежа. Вежа була зведена в 15 столітті, але під час боїв Лівонської війни вона була сильно пошкоджена. Після відновлення споруди в нього облаштували в'язницю. У середині 19 століття у вежі були створені житлові приміщення та художні майстерні. Ви поцікавитесь, чому ж ця вежа називається дівоча? Переказ свідчить, що в стінах вежі жили дівчата-жвачки. А згідно з іншою, протилежною легендою, ця фортифікація служила в'язницею для жінок, викритих у подружній зраді, і молодих наречених, які відмовилися від женихів, підібраних ним батьками. Досить багато сил і коштів було вкладено в останню масштабну реконструкцію дівочої вежі, яка проводилася у 2012-2013 роках. У стінах міської пам'ятки в нинішній час знаходиться музей та кафе. Це найстаріша аптека Європи, де можна побачити, чим лікували людей ще 600 річ тому. На Ратушній площі розташована найстаріша аптека в Європі, яка працює ще з 1422 року.
надійне в плані працевлаштування підприємство. Чи не так? Тут продаються середньовічні ліки, опалені їжаки, засушені жаби та інші зілля. Ох, здебільшого ця аптека є музеєм ліків. Туристи можуть ознайомитися зі старовинними рецептами і дізнатися, в яких випадках потрібно використовувати гнізда ластівок, а в яких – вовчі кишки, спиртові розчини з мокрих або дощових рубаків олії. У списку найбільш популярних пам'яток Таліна входить древній замок Томпе. Ця фортеця була побудована на пагорбі, що височіє в центрі міста. На внутрішньому дворі знаходиться чудовий парк. У середині кріпосних стін є будівлі, оформлені в стилі бароко. В нинішній час у замку Томпе засідає парламент Естонії. На вершині вежі, званої місцевими жителями Довгим Германом, встановлений прапор країни. Дуже рекомендую відвідати кафе «Баскін Робінс». Тут ви можете скуштувати найкраще морозиво в Таліні. Воно дуже смачне. Провулок Святої Катерини – це маленький, атмосферний та привабливий провулок, який повністю відображає дух старого середньовічного міста. Тут майстрині створюють та продають вітражі, кераміку, ювелірні вироби, ковдри, вироби з шкіри та головні убори. Тут також можна помилуватися кам'яними арками, що підносяться над бруківкою. Старовинна вуличка утворилася після руйнування монастиря та церкви Святої Катерини. Тепер, прогулюючись там, можна побачити збережені частини стін цих святинь. Рекомендую відвідати парк Адріор. Як виявилося, це найвидатніший палацовий та міський парк в Естонії. Найбільш популярними місцями прогулянок у парку є околиці Лебединого ставка, прикрашені квітковими клумбами, та променад, що веде до палацу. Ну а як же без веселощів? Я раджу відвідати розважальний парк Луна-Луна Кадріоро, який знаходиться на території парку. Thank you.